Весь день напередодні тривала ліквідація наслідків ракетного удару по Запоріжжю. В місті зафіксовано з півдесятка влучань, пошкоджено житлові будинки. 5 жителів міста із пораненнями різної тяжкості доправили до лікарень. Як Запоріжжя оговтується після обстрілу, розкаже Інна Гогой. Розбитий балкон та вікно, через які тепер дме вітер. Пані Валентина показує, на що перетворилась її квартира після чергового ракетного удару по Запоріжжю. Скло та сміття пенсіонерка згрібає вже півдня. Каже, найбільше шкода побитих горщиків з квітами, що вирощувала власноруч. У мене було горщиків 40 квітів. Та весь будинок знає, що в мене багато квітів. Все розбило, все склала, он сміття викинула. Вибиту шибку тепер затулять ОСБ-листами. Що робитиме далі та як мінятиме побиті вікна, пенсіонерка наразі не знає. Ми спочатку кімнату хочемо закрити, а вже потім будемо займатися лоджією. Я не злякалась, але мені запорушило очі. Досі ніяк не відійду і дихати було важко. По місту ворог гатив напередодні вранці. У цей час люди вже не спали та займались своїми хатніми справами. От сидів, пив чай, поставив чашку, вибух. Чашка підлетіла, вікно було на балконі відчинене, вилилось на вулицю. Чашка впала на килимок і не розбилась навіть. Після обстрілу у місті зафіксовано з півдесятка влучань. Окупанти били по інфраструктурі та відкритій місцевості. Поранення отримали 5 запоріжців. По типам ракет це, ймовірно, було Іскандер-М та С-400. На цю годину відомо про 5 постраждалих. Це 4 чоловіки та 1 жінка. Один чоловік знаходиться в тяжкому стані. Там навіть були ампутації. Вибуховою хвилею побито багатоповерхівки та приватні будинки. Понівечено кілька легковиків. Ліквідація наслідків обстрілу тривала у Запоріжжі весь день. На місцях працювали усі екстрені служби та волонтери. У дворах людям видавали гуманітарну допомогу та будматеріали. Щоб мешканцям пошкоджених багатоповерхівок було де зарядити телефони та зігрітися, рятувальники розгорнули мобільний пункт обігріву. Там працювали і психологи. На пересувні пункти незламності перетворилися й комунальні автобуси. Сюди люди можуть зайти, гарячого чаю попити, печеньєм перекусити, погрітися. Надаємо психологічну допомогу. Також на місцях соцпрацівники збирали інформацію про масштаби руйнувань та кількість пошкоджених домівок. Кажуть, це необхідно, щоб у подальшому люди могли отримати допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».